Тоді, якщо так, то я хочу сказати, що друга доповідь, це є доповідь, буде моя. І я не знаю, чи видно текст. Я коротко, тема така, дуже узагальнена тема, вона називається «Феномен фіксованої уяви при адиктивних і споріднених розладах». Ну, по суті, не споріднених, а, як буде видно, коморбідних, контрморбідних. І ця доповідь є, має декілька перед собою цілей. Перша ціль – це є сказати, що проблеми адикції, які зараз дуже активно ми обговорюємо на цій конференції, є проблемами не тільки суто специфічно-наркологічними, а проблемами куди ширшими. Це перше. Друге, я хочу сказати, що, і це важливо, я, мабуть, сьогодні підкреслити, що, здавалося б, психіатрія і наркологія має дуже багато вже таких завершених розділів. Ми ніби, клініку добре знаємо. Ми вчора говорили, тут класифікація вже є досить добре розпрацьована, критерії діагностики також, лікування стандартизоване. Ну і, знаєте, воно нагадує ситуацію з фізикою на початку ХХ століття, коли Королівська академія сказала, в 1900 році можна оголосити фізику як завершену науку. Нічого нового фізика вже відкрити не може, всі закони вже є відкриті. Ну і через 5 років фізика так показала, що зовсім нічого не відкрите. Ну, хотілося би сказати, знаєте, що це також одна з цілей таких цієї доповіді, що психіатрія може виглядати не зовсім завершеною ще до кінця. Тобто є завжди поле, де можна думати, де можна собі так якби спостерігати. І третій тому посил є такий, що це так із загальних таких передумов цієї доповіді. Це те, що ми сьогодні звикли розглядати науку як таку, яка підлягає врахуванню кількісних параметрів і обрахунків. Ну, тобто наука в цілому – це вимірювання. Так, ми прийняли вважати вимірювання і вміння це вимірювання чітко і ясно записати. Але ми з вами розуміємо, що ми можемо вимірювати тільки те, що ми вже знаємо і описали. Тому друга частина науки, і я хотів би сказати, що психіатрія також не повинна була би про це забувати, вона ще залишається описовою, і коли ми спостерігаємо над чимось, пробуємо якось узагальнити якісь клінічні досвіди, то ми можемо вдаватися до певних способів бачення деяких речей, описувати їх не в кількісному, а в якісному вираженні, тобто описово. А тоді вже думати, чи будемо ми це рахувати, чи не будемо, чи гіпотеза правильна, чи неправильна, але будувати гіпотезу ми повинні також з вами. Отже, це є така спроба, знаєте, вам запропонувати таку гіпотезу, про яку ми можемо з вами подумати. Вона не претендує, мабуть, на те, що вона є такою завершеною вже, бо вона тільки в процесі роздумувань, але тим не менше вона має такі досить цікаві, може мати цікаві наслідки, про які ми в кінці поговоримо. Ну і вона така доволі така ще, вона структурована вже, але ще достатньо довільно. Отже, якщо можна взяти... Ага. Так, співавторами цієї концепції, я хотів би назвати, це є доктор психологічних наук, професор, завідувача кафедри психології в Полтаві Кіра Сідих, це є Фідькало Олег, це є кандидат медичних наук, він доцент нашої кафедри і займається здебільшого адиктивними розладами. І він виконує вже докторське дослідження за темою контрморбідних станів при хімічних залежностях. Я про них почну зараз розповідати. Далі співавтором є також Михайлів Світлана. Вона є практикуючий психотерапевт в галузі хімічних залежностей, директор відвикового центру.
Ну, а також вона почала виконувати кандидатську дисертацію за темою, власне, за анонсованою темою «Фіксована уява при хімічних залежностях», керівником якої є, власне, названа Кіра Сідих. Я її цю тему консультую, і один зі співавторів ідеї. Ну, і тут я так, трошки, може, для приколу, а трошки, може, і ні. Ну, от хотів сказати, що... що терміни контрморбідність та термін фіксована уява ми запатентували і всі права застережені. Тобто, як хтось хоче вас вживати, то платіть нам гроші, ми вам дамо дозвіл на вживання цих термінів. Отже, адиктивні розлади, без всякого сумніву, є однією з найактуальніших проблем. Про це навіть можна не говорити, бо ми це побачили на цій конференції, і це дійсно є от... Свідчення цьому є повсюдно, тому я не буду так дуже розписувати вам всі аргументи в користь актуальності цієї теми, це і так зрозуміло. План доповіді буде такий. Я би хотів розповісти про передумови терміну концепції фіксованої уяви, далі сказати, чим вона є, що це таке фіксована уява. Далі, хоча би коротко сказати, роль фіксованої уяви в формуванні залежностей. Тобто сформулювати те, що ми називаємо такою тетрадою основних або чотирма основними критеріями залежності і не тільки залежності, не тріади, а тетради, я перепрошую. І деякі зауваження до лікування і терапії буквально коротко. Отже, передумови. Наша кафедра виконує дослідження вже впродовж однієї п'ятилітки і продовжено наступну. І ця тема взагалі-то формально називалася «Коморбідні стани». Дуже популярна тема, не буду про неї говорити. Всі ви знаєте, що всі розлади психічні є між собою коморбідні в тій чи іншій мірі. І цей термін взагалі є в основному, зараз найбільше застосовується в психіатрії, але в цій темі, коли почали її розпрацьовувати, ми наштовхнулися на цікавий такий феномен, який ми назвали контрморбідністю. Не коморбідністю, а контрморбідністю. Під чим ми розуміємо такі розлади, прояви яких взаємно виключають один одного. Тобто це є два стани, два розлади, які так би, виключають можливість іншого. Якщо виникає один розлад, то зникає його контрморбідний, або якщо знову зникає другий розлад, то з'являється перший. Вони так якби переключають один одного. Цей термін контрморбідності ми ідентифікували, і ви всі знаєте його. Він для всіх вас цілком не новий, він зрозумілий є, просто ми цей феномен означили. Це є... Стани залежності, в першу чергу, алкогольні і наркотичні. Я про це говорив на попередній конференції рік тому, тому тут дуже коротко. І це є, отже, стани залежності хімічних і панічні атаки, в першу чергу. Або генералізований тривожний розділ з панічними атаками. Ви знаєте дуже добре, що є пацієнти, у яких, як я ще потім про них згадаю, в яких... у випадку появи тривожного розладу або панічної атаки, тут же припиняється, ну, тобто майже одномоментно зникають ознаки залежності, вони не вертаються до залежності. І навпаки, коли вони не можуть витримати тривожного стану, починають вживати наркотичні речовини або алкоголь, і зникає тут же тривога і паніка, але з'являються ознаки залежності. Ми ще скажемо декілька слів про це. Ну, це тут я хотів коротко проілюструвати, що і ця ідея вже існувала в медицині. Тут я цитую відкриття Нобелівське 1927 року відомого такого психіатра і фізіолога Вагнера Яурега, який відкрив, він дістав Нобелівську премію за лікування вторинного сифілісу, або, по суті, не вторинного сифілісу, а прогресивного параліча, або пізнього сифілісу центральної нервової системи прищепленням періодичної лихоманки, тобто малярії. Ну, це не зовсім такий
ну, клінічний приклад, це швидше, ну, приклад вже біологічний, так, де одні, так якби, бактерії, грубо кажучи, нищать інші. Але бо є ще одна така цікава річ, це як курйоз, я хочу вам тут навести, що, бачите, Вагнер і Еврек вважав, що прояви шизофренії в пубертатному віці пов'язані з сексуальними чинниками. Це тоді було модно. І він пропонував лікування таких хворих екстрактами яєчників, гормонами щитовидної залози. Сьогодні нейролептики другого покоління, впливаючи на секрецію пролактину, змінюють гормональне дзеркало, що розглядається як небажана побічна дія. Тобто, знаєте, і тут навіть ці ідеї, вони якимось дивним чином так якби віддзеркалюються сьогодні. І тому я хочу сказати, що ця ідея сама по собі, ми її добре розуміємо і знаємо, ми просто хотіли її означити як специфічну клінічну проблему. Ще раз повторюю, ми її назвали контрморбідністю. Декілька слів можна сказати, звідки походить сучасний термін, але я думаю, що ми це можемо собі подарувати. Можемо сказати, що є таке розширене визначення коморбідності, і воно говорить про те, що коморбідність в медицині розглядається як наявність двох або більше адитивних хвороб чи розладів. Адитивних. Тобто ті, які посилюють одна одну. Але вони, будучи спряженими між собою або навіть конкуруючи з основним, тим не менше вони мають адитивний характер, тобто посилюють одне одне. Проблема контрморбідності, як вже було сказано, полягає в тому, що один з розладів виключає можливість іншого. В цьому відмінність. Ну, приклади я вже коротко сказав, тут я собі для доповіді зазначив, є такі три дуже характерні клінічні випадки, так описаних нами вже як ілюстративні. Ці три випадки мужчин, що цікаво, в віці приблизно до 40 років, вірніше, на межі 40 років, тобто в тому віці, коли мужчини є піддатні дуже серйозним, так би, ризикам у зв'язку з кризою зрілого віку. В них дуже часто бувають різні розлади в цьому віці. І всі ці троє мужчини, вони ілюстративні випадки тим, що перша же панічна атака сформувала дуже швидко іпохондричне ставлення до прояву атаки панічної. І була відразу припинила зловживання наркотичне, всі троє вживали наркотиків. Ну і сформувався тривожно-іпохондричний спочатку розлад, а лікування цього розладу привело до так званого, ну, такої настанови, яку ми називаємо в психіатрії іпохондрією здоров'я. Це тоді, коли здоров'я стає надцінною, так би, ідеєю для людини. Тобто людина робить, так би, організовує своє життя все навколо того, щоб вести здоровий спосіб життя. Дальше, і ще один випадок, це той, який я говорив, це є випадок, ми його називаємо альтернуючих, адитивних і генералізованих тривожних станів. Це є дуже такий характерний пацієнт у нас був, який поступив з скаргами на генералізований тривожний стан і панічні атаки після дуже масивного і дуже такого, я би сказав, злоякісного вживання наркотиків, героїн він вживав, 21 рік. І поступив він з тривогою в зв'язку з тим, що він припинив абсолютно одномоментно припинив вживання героїну. Це йому нічого, як він сказав, не коштувало, тобто він не мав навіть проявів виразних абстинентних, що нас дуже здивувало. Вони були перекриті, ці прояви абстинентні, такою, ну, надзвичайно масивною тривогою і панічними атаками. Він перебував на стаціонарному у нас лікуванні з приводу тривожного розладу. Ми робили все можливе, і фармакотерапію, і психотерапію, і підтримуючу терапію, і сім'ю підключили. Однак він не витримав навантаження тривожного розладу. Тривога так його, ну, так його вимучувала, що він весь час повторював: «Я не можу, я не можу». І в результаті він, ну, втік з лікарні, тобто покинув стаціонар, вернувся додому, і батьки повідомили, що як він тільки приїхав додому, він вжив одну дозу героїну, і тут же, так, і вся тривога зникла, і він далі
почав продовжувати наркотики і сказав, краще я буду наркоманом, ніж буду переживати тривогу. Це ми назвали так званим альтернуючим таким розладом. Тепер ми будемо з вами думати разом. Отже, якщо наші аргументи в користь контрморбідності хімічних і залежності панічних станів, ну, разом з генералізованою тривогою також, мають під собою хоча б якийсь клінічний ґрунт, а він дійсно є, тобто ви це такі випадки, мабуть, також знаєте зі своєї практики. То ми вповні правомірно можемо поставити таке питання. Що об'єднує ці стани, якщо вони є в такій степені високі альтернуючими, коли вони можуть змінювати один друга і переходити один в другий? І який може лежати в основі їх центральний психічний феномен? Ну, бо зрозуміло, якщо вони так тісно пов'язані, то, можливо, і тим більше, що вони можуть змінювати один одного, то, можливо, можна припустити, що в їх основі є щось спільне, є якісь певні спільні ознаки, які дають можливість сказати, це, можливо, просто дві сторони однієї тієї ж медалі, що насправді дуже може бути так і є. Що створює так званий адитивний або тривожно-панічний настрій? Тут я слово вжив український настрій, так, не, скажімо, не адитивну поведінку або тривожно-панічний стан, а настрій. Бо слово настрій є добре в цьому сенсі, що воно говорить про те, що це є якийсь такий стан, який настроює на, тобто наштовхує на переживання. І ми знаємо, що слово настрій має відношення до емоцій, так? Але настрій це є щось таке, що мотивує також. Тому я вже тут слово настрій. І що ми можемо. Перша наша думка, яка приходить в зв'язку з цим питанням, ну, зрозуміло і доволі очевидно, що зміна адитивного настрою на тривожно-фобічний у всіх тих випадках, які ми спостерігаємо, які ви можете також спостерігати, відбувається за рахунок так званого переключення афекту задоволення чи насолоди на афект страху. Основний ефект, яким супроводжується аудитивний настрій, аудитивна поведінка, це, зрозуміло, ефект задоволення, кайф, ну або насолоди. При панічних атаках, зрозуміло, це є страх. І ми маємо переключення. Це, ну, так якби то, що лежить на поверхні. Коли з'являється страх загрози смерті або масивний страх і тривога, він перекриває собою потребу в насолоді, потребу в задоволенні, і людина так якби забуває про неї. Однак, сама зміна афекту не спроможна сформувати залежність або фобічну настанову, як таку. Чому? Тому що ми знаємо, що одноразовий стан страху смерті або одноразове вживання наркотика ще не є розладом. Ми знаємо багато випадків, коли люди одноразово або декілька навіть раз вживають наркотичну речовину, але не стають наркоманами, не стають людьми залежними. Ми рідко себе питаємо, чому так є. Ми можемо сказати, ну, напевно, є певні конституційні передумови, люди одні толерантніші, інші менше, є біохімічні передумови, одні мають кращу, так якби, кращу утилізацію внутрішню наркотика, інші, так якби, метаболізм гірший. Ми можемо сказати, що є ще супутні розлади, які штовхають людей стати наркоманами або ні, ну і так далі, і так далі. Те саме ми можемо також сказати з вами, що одноразовий страх смерті або страх загрози померти ще не є панічним станом і не є тривожним розладом. І хто з нас не переживав іноді страху смерті гострого. Але це не розлад, це є одноразовий так якби стан, який не стає розладом. Тому сам афект, сам по собі, або наявність такого афекту, або страху смерті, або потреби в насолоді, або насолоді кайфу, ще не гарантує виникнення розладу. Це ми розуміємо. Тоді що? Коли ми почали дуже скрупульозно вивчати самоописування пацієнтів, а також їх розпитувати детальніше, тобто таке робити розширене інтерв'ю клінічне і психологічне, з дуже детальним так, якби, розпитуванням, як це все функціонує, то
Ми з'ясували, що афект задоволення або насолоди та афект страху, тривоги, починає відігравати клінічно значиму роль, коли він поєднується з певним образом уяви. Не просто тоді, коли виникає афект, людина переживає певний стан і про нього так якби забуває, бо переходить цей стан і він не фіксується. Перші ознаки узалежнювання з'являються тоді, коли цей афект масивний, який може спричиняти далі розвиток певного розладу, він падає на певний образ уяви. Тобто є ще певний образ ментальний, який поєднується з цим афектом. В результаті створюється добре відомий, афективно заряджений, так званий кататимний образ. Ну, поняття кататимного переживання в психіатрії давно відоме. В основі, наприклад, націнних ідей лежать кататимні переживання, тобто емоційно значимі і емоційно дуже вагомі для людини. Причому це є кататимні афекти, це є ті, які так якби пронизують все єство зверху донизу. Слово кататимний означає з грецької мови зверху донизу. Ну, так, як приклад, наприклад, каталог, так? Ката, льогос – це перераховані зверху донизу всіх елементів. Отже, ще раз можемо сказати, в результаті, отже, коли афект страху, так ми вже сказали, поєднується з певним образом уяви, певною ментальною конструкцією. В результаті створюється добре відомий, ми вже сказали, так, заряджений кататимний образ отримання насолоди або раптової смертельної загрози. Не сам ефект, а уява того, що я можу померти і зі всіми так якби уявними так якби наслідками цієї ситуації, або уява того, що я можу наступного разу вжити наркотик і дістану певний специфічний стан насолоди. Але і цього кататимного переживання недостатньо, аби сформувався клінічний розлад по собі. Ми знаємо, що подібні стани насолоди або страху смерті можуть виникати у всіх, але вони залишаються контрольованими. Отже, в нас виникає друга проблема. У нас виникає така проблема, що коли ми отримуємо такий кататимно заряджений образ уяви, і він може навіть повторитися, але ми знаємо, що ми можемо цей стан контролювати. Тобто, тоді, коли ми маємо випадки вживання наркотичних речовин, які не стають розладом, епізодичне вживання, або то, що ну, ми найкраще знаємо, ми називаємо в побуті побутовим пияцтвом, так, або звичайним випиванням. Так можна іноді багато, але не стати алкоголіком. І те саме наркотики можна навіть декілька разів взяти, і воно може бути вже пов'язане з уявою того, що я дістану кайф, але розладом все одно ще не стає. Чому? Ми це знаємо і з досвіду, і з клініки, і з роботи, і з терапії, і з лікування. Тому що такі пацієнти здатні контролювати міру вживання. Тобто ця афективно заряджений образ в уяві, він ще не перекриває можливості контролю. Він не відключає контролювання цього образу. Я можу сказати, так, я хочу вжити алкоголь, так, я хочу вжити наркотик, але сьогодні я цього не буду доробити, тому що я, наприклад, десь їду на автомобілі, мене може зупинити поліція, або завтра мені треба виконати якусь роботу, або якщо я хочу вжити наркотик, мені треба бути завтра, так якби, окей, і я не повинен себе розслабляти, я візьму, може, післязавтра. Те саме зі страхом смерті. Так, я переживаю, я розумію, але добре, я попробую так, якби все-таки далі, я піду на роботу, я буду там, може, зроблю свої обстеження додаткове, все, ну, я не буду зараз сидіти вдома і чекати, поки помру. Тобто, наступний момент – це є контроль над тим образом уяви. Клінічний розлад виникає тоді, коли контроль над кататимним образом втрачається. Це я, власне, до цього веду.
необхідно, аби цей катативний образ став настільки домінуючим, аби він міг досягнути ступеня посесивності. Зараз я скажу, чому цей термін я вжив, або оволодіння, тобто перевищити можливості його контролю. Ну, ви знаєте, ми забули цей термін психіатричний давній. Він добре відомий був, цей термін, і він застосовувався дуже часто. Він і нині застосовується, в принципі, але досить звужено. Цей термін посесії, не обсесії, а посесії. Термін посесії означає оволодіння. Це є якийсь такий стан, який оволодіває людину настільки, що людина не здатна контролювати його. Ну, наприклад, скажімо, стани посесивні, пов'язані з містичними переживаннями, стани посесивні, які так і пацієнти виражають, що мною оволоділа сила якась, я не можу нічого з нею зробити. Ну, там колись це було, стани вовкулацтва, всякі дисоціативні розлади і так далі, і так далі. Вони загалом носять групову назву станів посесивних, або станів оволодіння. Їх основною характеристикою, так само як і обсесивних станів, є те, що вони вже не підлягають вольовому контролю. Я розумію. Відмінність тільки посесивного від обсесивного полягає в тому, що при обсесіях або істинних настирливостях ми з вами розуміємо, що це ми щось абсурдне робимо або абсурдне переживаємо, однак нічого з цим зробити не можемо, не можемо проконтролювати. Відмінність посесивних станів полягає в тому, що посесивні стани навіть не підлягає достатньо добрій критиці. Тобто людина вважає, що нею оволоділо таке. Хоча розуміє, що це, можливо, і не правда. Тобто ступінь критики є менший. Словом, я ще раз вернуся. Необхідно, щоб, якщо б був розлад, то необхідно, щоб катативний образ став настільки домінуючим, аби він міг досягнути ступеня посесивності. Тобто оволодіння, або іншими словами, перевершити можливості його контролю. Тому другим важливим моментом виникнення залежності або в зверненому випадку панічної атаки з тривогою відбувається, по-друге, для того, щоб виник розлад, то відбувається поступове взаємне підсилення афекту з одного боку і образу уяви з іншого. Це підсилення відбувається, так би мовити, через, ну, по спіралі, через повторні переживання. Ми зараз підходимо до визначення фіксованої уяви. Я мушу трошки скорочувати, бо бою, що часом не встигну. Ми можемо себе запитати, за рахунок чого відбувається це взаємне посилення. І ви також дуже добре знаєте, за рахунок чого. Тобто, ну і ми всі знаємо, так? Ми це в клініці бачимо, і іноді не можемо собі з тим дати ніякої ради. Хоча й розуміємо, що це дуже важливо і для пацієнтів, і для нашого їх розуміння. Це взаємне підсилення афекту і образу по спіралі відбувається за рахунок ритуалізації поведінки. Всяка залежність має в собі певний ритуальний компонент. Всяка панічна атака ритуалізує поведінку в високій степені. Тобто потребує, щоб з тим, хто має панічні атаки, були або постійно хтось присутній, або контролювали цей стан, бо вони самі не можуть контролювати, або були під рукою певні засоби, які можуть швидко припинити атаку, або якісь сильні транквілізатори в кишені, або можливість викликати лікаря швидко. Це все так, якби елементи ритуалізації, які самі по собі спричиняють до того, що афект і образ уяви починають один другого підсилювати. І тоді створюється така специфічна амальгама, тобто сплав афекту і образу. І тому другим компонентом формування адективного або тривожно-панічного настрою є ритуалізація катативного образу уяви. Це другий важливий компонент. Відтак, ми можемо сказати, що ритуалізований катативний образ уяви або емоційно заряджений образ уяви ми і назвали фіксованою уявою. Тобто відбувається фіксація образу в уяві, яка по суті стає основним
мотиваційним компонентом. В одному випадку панічних атак, в іншому випадку залежності. Ну, знаєте, я, ну, щоб такий дуже простий приклад навести, який буде нам всім зрозумілий. Коли ми голодні з вами і їдемо в якийсь там супермаркет, так? Ну, там, я не знаю, в Ашан, чи в Метро, чи там, я не знаю, в Теско, чи кудись, але ми дуже голодні, то ми знаємо, як працює в нас уява. Ми купимо і це, і ще таке купимо, тому що ми оце собі з'їмо, і це собі з'їмо, і ми приїжджаємо в супермаркет і починаємо купувати і то, що треба, і то, що не треба. На цьому побудована, по суті, є реклама. Можна сказати, вернувшись назад, таку історичну, я не знаю, скільки часу я маю. А ще є трошки. Да? Ще є? О, ще є. Вернувшись назад в історію, взагалі історію культури нашої, ми можемо знайти дуже цікаву аналогію. В 30-ті роки, вірніше, 30, від 30-х до 40-х, 50-х років, племінник Зігмунда Фройда, я завжди це згадую на всіх лекціях і раджу вам подивитися обов'язково фільм, який називається, фільм називається зараз згадаю. Це чотирьохсерійний фільм BBC. Він називається зараз згадаю. Ну, словом, йдеться у фільмі про племінника Зігмунда Фройда, Едварда Бернайса, який був економістом в Сполучених Штатах жив. І коли він детальніше познайомився з роботами Фройда, перше, що він зробив, це переклав всі, фінансував переклад робіт Фройда на англійську мову, а друге, він сформулював так звану стратегію суспільства споживання. Це і він автор того, як ми сьогодні живемо. І він використав для цього, по суті, психоаналітичний механізм впливу на масову свідомість, він створював дуже заряджені емоційно образи, які починали у людей та якби працювати 25-м кадром, тобто зафіксовувалися. Його першим досягненням було те, що він створив образ жінки, яка курить, яка палить. І в Сполучені Штати всі жінки почали палити сигарети, і сигаретні фірми почали дуже добре продавати сигарети. Потім другим, ну, це треба цей фільм подивитися, він називається. Да, я не фіксую, я потім згадаю. Да. Ну, я раджу його всім подивитися, бо там дуже наглядно показано той образ суспільства споживання, в якому ми сьогодні живемо. Як він створювався, як він формувався. І одним з важливих елементів цього способу, власне, було створення такого образу кататимно зарядженого, який би ми і могли назвати фіксовано уявним образом. Якщо ж ми тепер звернемося до клінічного досвіду, то можемо сказати, що наявність фіксованої ритуалізованої уяви є, по суті, тим станом, який ми зазвичай кваліфікуємо як стадія психічної залежності при адикціях або ж стадія панічних атак без наявності генералізованого тривожного настрою, тобто так звані компенсовані панічні атаки. Ми знаємо з вами, що, ну, принаймні при алкоголізмі є такий класичний поділ на стадію надмірного вживання, а далі ми маємо стадію психічної залежності і нарешті стадію фізичної залежності, яка вже є розгорнутим клінічним станом. Але стадія психічної залежності може тривати досить довго. Аналогом цієї стадії психічної залежності при тривогах і паніці є часті панічні атаки, але такі, які ще не до яких не додається ще генералізований тривожний розлад. Це так звані компенсовані або субкомпенсовані панічні атаки. Це і ті люди, які мають панічні атаки, які мають якісь засоби їх подолання, які знають прийоми їх подолання, але тим не менше якось ще функціонують. Ну, ходять на роботу, виконують всі необхідні свої функції і так через силу іноді
знаючи, що панічна атака може наздогнати в будь-який момент. Але тим не менше вони мають компенсаторні можливості ще. Це тоді, коли ми маємо власне такий стан, який ми з вами називаємо стан фіксованої уяви, де афект є сплавлений з образами уяви і ритуалізований. Однак, це ще не означає, що розлад є розгорнутий до кінця все-таки, бо потрібен ще один важливий елемент. І цим елементом, як ми знаємо з клінічних спостережень, ще необхідне включення третього вагомого або четвертого компоненту, а саме тілесного. Тоді, коли до всієї картини додається ще тілесний розлад, при залежностях, це є, я називаю цей розлад, ми його називаємо отілеснення насолоди або отілеснення задоволення при залежностях, або гостра симпатоадреналова криза при панічних атаках. Це вже тоді, коли починає переживати і бути включеним весь процес також тіло. Тоді ми можемо сказати, ми маємо розгорнуту клінічну картину або картину вже так би, і фізичної залежності, яка вже потребує дуже серйозного лікування. Ви можете запитатися, або я сам себе можу запитати, або вас запитатися, а що тоді? Як відноситись, наприклад, до того, що ми називаємо шопоголіків, так? Шопоголіків, або, наприклад, гра в комп'ютерах, комп'ютерна залежність. Або інші залежності, які вчора називалися. Де там тілесне задоволення? Ну, при хімічних залежностях це зрозуміло. Так? Ми маємо тілесну релаксацію, ми маємо тілесні феномени, ми маємо дуже багато тілесних переживань з боку судинної системи, дихальної і так далі. При панічних атаках само собою зрозуміло. Можна до цього відноситися двояко. Можна сказати, там, де немає отілеснення афекту або отілеснення фіксованої уяви, там немає справжньої залежності. Тобто ні комп'ютерні ігри, ні шопоголізм, ні інші залежності залежностями в істинному сенсі цього слова не є. Це швидше специфічна обсесивна поведінка. Я розумію, що мені не треба йти купувати, але я йду. Ну, ми не можемо сказати, що залежності є обсесивним феноменом. Це щось трошки все-таки ширше. Але ми також знаємо і інший факт. Ми знаємо, що комп'ютерні ігри на сьогоднішній день іноді рекомендуються пацієнтам з хронічними болями або, наприклад, раковим пацієнтам, які мають болі. Тому що втягнутість в гру комп'ютерну різко зменшує відчуття болю. Тобто зменшує необхідність дози, наприклад, при знеболюючих препаратів і так далі. Тобто і тут є тілесні аналоги. Ну, які тілесні аналоги при шопоголізмі, я не знаю. Особливо, коли жінки люблять купувати одежу. Може, їм приємно, коли нова одежа так якби на тіло вдягається, не знаю. То це хіба є отілеснення, але насправді то... Тут ми мусимо добре подумати, бо з нашої точки зору цей важливий компонент отілеснення насолоди або отілеснення страху є необхідним і важливим компонентом усякої залежності справжньої. Тобто ми повинні подумати, коли отілеснення немає, чи маємо ми істинну залежність. В результаті ми можемо висунути запропонувати таку тетраду або чотири критерії дійсної залежності справжньої. І зрозуміло, що це є гіпотетично. Ми на цьому не наполягаємо, ми пропонуємо до розгляду. Ми хочемо подумати над тим, чи не можна так кваліфікувати залежності. І ця тетрада складається з всіх названих моментів, в центральну роль в яких відіграє фіксована уява. Це є перше – наявність неконтрольованого афекту. Ми вже сказали, так? Неконтрольований афект. Раз. Наявність фіксованої уяви, яка є амальгамою афекту і образу уяви, і цей афект є кататимно домінуючим. Ми визначили з вами фіксовану уяву. Далі. Ритуалізація процесів та обставин узалежнення або процесів та обставин, які супроводжують тривожний стан і панічну атаку. Бо це я сформулював для залежностей. Ну і четверте –
це є отілеснення насолоди і або задоволення, ну, або страху, вже зрозуміло, при панічних атаках. Тому тут внизу я ще дописав, що ця тетрада є аналогічною при панічних станах. Тою самою. Це та сама тетрада. Тобто при панічних станах ми завжди маємо неконтрольований афект, ми завжди маємо наявність фіксованої уяви біди, катастрофи або можливої раптової смерті. Далі ми маємо ритуалізацію процесів та обставин узалежнення і ми маємо отілеснення страху. Якщо ми приймаємо таке робоче визначення для себе, то я би хотів тільки ще зупинитися на декількох моментах, які мають практичне значення щодо терапевтичних міркувань. Якщо ми приписуємо пацієнтам фармакологічні, так, психофармакологічні препарати, то ми діємо з вами на афект точно. Так, ми афективний компонент намагаємося зняти. І ми в певних моментах діємо на тілесні прояви розладу. Це досягається за допомогою психофармакотерапії. Однак залишається поза межами психофармакологічного впливу ритуалізація самого процесу і сам образ фіксованої уяви. На це психофармакологія де-факто не впливає. Навіть якщо би ми давали, скажімо, нейролептики, іноді пропонують, не впливає, на фіксовану уяву не впливає. Ну, знаєте, можна тут, я ще маю пару хвилин, я скажу чому. Знаєте, бо фіксована уява, вона взагалі-то ще дуже часто відіграє роль в тих станах, які ми з вами називаємо надцінні ідеї. Тобто люди, які оволоділи якоюсь, якими оволоділа ідеологія, якісь там, скажімо, ціннісні системи і так далі, і так далі. І ви також добре знаєте, що в лікуванні, наприклад, наркотичних залежностей і алкоголізму, найтака ефективніша на сьогоднішній день, одна з найефективніших програм, це є програма 12 кроків, її ціль – змінити націнну настанову, змінити, так якби, настанову зловживання на якусь іншу настанову, або так якби релігійної значимості, або значення власного розвитку, свого особистісного, або філантропічні якісь ідеї і так далі. Це ніби ця програма передбачає зміну надцінного ставлення, або, наприклад, надцінне ставлення до здорового способу життя. В основі такого надцінного ставлення також лежить іноді, ну, майже завжди фіксована уява також. І це, але це, коли ми вже маємо роботу з надцінностями, то ми мусимо змінити саму фіксовану уяву. І тут це є так, якби це така, ну, цікавий момент, тому що я говорю, що психофармакологія доступу до фіксованої уяви і надцінних речей немає. Якщо ми проводимо поведінкову терапію і реабілітаційні заходи, в тому числі і програму 12 кроків, то ми діємо на... Дуже часто ми думаємо, що ми діємо на фіксовану уяву, на образ фіксованої уяви. Але насправді ми з вами намагаємося впливати на дві речі. Це в першу чергу на афект також, поведінкова терапія вчить, як опановувати або як контролювати афект. І друге, це є ритуальна частина розладу. Тобто ми поведінково пробуємо створити інший ритуал поведінки, який міг би нам гарантувати, що завдяки цьому ритуалу ми з вами можемо створити іншу спіраль, так якби поєднання афекту і фіксованої уяви. Тобто, ну, роз'єднати старий модус функціонування фіксованої уяви, сплавленої з афектом, тому що з одного боку послаблюємо афект, з другого боку механізм цієї спіралі пробуємо поміняти. А механізмом спіралі, ми з вами говорили, є ритуал. Однак, в обох названих випадках ми не враховуємо важливості одного із центральних, ми вже сказали, компонентів. Це є і залежності і тривожно-панічного розладу, а саме фіксованої уяви. Що робити з фіксованою уявою, ми поки що надійних інструментів не маємо. Ми не знаємо, як з нею діяти. Була би, може, надія, що можна з фіксованою уявою працювати психодинамічними способами, але і ці способи також, на жаль, поки що ефективності не довели. І тому, коли ми зараз
зробили такий зовсім нестандартний. Ще один, не можу сказати, експеримент, це так якби хід навчальний. Ми в наш психотерапевтичний освітній проєкт п'ятирічний в аналітичні групи запросили компетентних залежних, тобто тих залежних, які вже по 10-12 років є в абстиненції або на відвику. Так? І з'ясувалась дуже цікава річ, яка тільки підтверджує, що ця гіпотеза фіксованою дуже важлива є. По-перше, вони з великим трудом включилися в роботу психодинамічних груп. А по-друге, їх така стандартна претензія до психодинамічних груп була дуже цікавою. Вони говорять так. Знаєте, психодинамічна терапія запрошує нас до вільного фантазування, до вільного висловлення думок, до намагання не контролювати свої усвідомлені процеси, а бути якомога спонтаннішим. І така вимога психодинамічної терапії моментально загострює основне захворювання. Нам хочеться вернутися до вживання. Тобто психодинамічна терапія загострює стан абстиненції до майже можливості рецидиву. І вони говорять, ми не можемо далі знаходитися в тих групах, ми будемо їх припиняти, але, зрозумівши це, ми знайшли спосіб їх залишити в цих групах. І одна з дуже вагомих дискусій на психодинамічних групах разом з ними, і треба їм подякувати, бо вони привнесли надзвичайно важливий момент взагалі в роботу наших освітніх проєктів і психодинамічних груп. Вони нам дали зрозуміти, що люди з залежністю, маючи фіксовану уяву, афективно заряджену, і ця фіксована уява обростає дуже великим ритуальним полем, ми вже сказали з вами, так? І ще й утілеснена є. Вони не можуть собі дозволити стану неконтрольованого психічного буття. Вони мусять бути завжди чимось конкретно, чітко, ясно і активно зайняті. Вони не можуть розслабити свою ментальну, ментальну настанову для вільного буття, тому що як тільки вони це роблять, тут же з'являється фіксований образ уяви, і він їх штовхає назад. Тобто, так якби вони нам сигналізують, ми повинні бути зайняті від моменту просинання до моменту засипання. Ми не маємо права на релаксовану уяву. Тому що, як тільки, ще раз повторюю, вона є, тут же виникає цей фіксований образ, який штовхає назад в рецидив. Ми знайшли певні способи працювати з тим в наших групах. І ми їм завдячуємо, що вони таку цікаву річ нам сказали. Вони поки що залишилися в цих групах психодинамічних, і навіть один з них сказав, що я відчув, що як вона показує свій, свою голову дракона, ця от уява того, що зараз я можу піти і вжити, що зараз я вернуся і я нарешті собі дозволю один раз хоча б кайф, а потім я знову припиню, але один раз, але я знаю, що якщо я один раз вжию алкоголь або наркотик, то буде рецидив. Не можна цього зробити. І працюючи з ними, ми сказали, що коли ця фіксована уява починає себе проявляти, то ми повинні тоді шукати противаг для неї. Поки що ми зупинились, немає, рецепту немає, але поки що ми зупинились на тому, що шукати протидії треба в ціннісних системах. Чи це так, чи не так, я не можу вам сказати, це ми будемо бачити в майбутньому, і тому ми ще звернули увагу на те, що зараз дуже багато пацієнтів з залежностями звертаються не в поведінкову і не в динамічну терапію, а в терапію так звану екзистенційну. Там, де терапевтичний дискурс працює з цінностями і смислами в першу чергу. І вони там все почувають краще. Я думаю, що на цьому я зупинюся. Я хотів вам просто сказати все, що ми думаємо і знаємо. Ми, в принципі, мабуть, на правах ведучого можу вам сказати, що ми маємо одну хвилину на питання. Якщо є питання, в одну хвилину задавайте, якщо немає,